Європейський суд по правам людини офіційно підтвердив прийняття нашої правової позиції по першій справі «Україна проти Росії» по фактам незаконного порушення прав людини в Криму. 27 березня цього року ми направили величезний пакет документів і цю правову позицію, де ми спростовуємо всі позиції Російської Федерації. І буквально нещодавно, десь тиждень тому назад, Європейський суд офіційно прислав підтвердження прийняття цієї правової позиції. Нагадаю, Україна ініціювала 5 справ в ЄСПЧ. Перша справа стосується наших вимог щодо порушення прав людини під час незаконної окупації Криму. Друга справа стосується незаконного вивезення, фактично викрадення дітей-сиріт на територію Російської Федерації, українських дітей-сиріт. І наступні справи стосуються хронологічно подій, які стосувалися масових порушень прав людини на території Донбасу з боку фактично Російської Федерації і її прибічників. За обсягом ці справи налічують десятки тисяч документів, велику кількість свідків. І як показує практика першої справи, яка фактично зараз знаходиться на стадії комунікації, в яку Україна подала правову позицію і заперечила ті брехливі твердження, які озвучувала Російська Федерація, про те, що вони допомогли кримському народу, який провів референдум, і що немає юрисдикції Європейського суду цю справу розглядати, тому що Росія пізніше відкликнулася на волевиявлення так званого референдуму. Всі ці твердження повністю спростовуються в нашому документі, який налічує понад 150 сторінок, тільки без додатків, це тільки текст документу, і величезну кількість відео, аудіофактів і показів свідків. Ми зробили хронологію захоплення Російською Федерацією Криму по датам і по локаціям, як це відбувалося. Це була спланована акція, військова операція, яка планувалася відкрито в 2013 році. А я думаю, що таємно ця операція по захопленню як Криму, так і інших територій України готувалася десятиріччями в стінах ФСБ і інших кабінетах в Російській Федерації. Нами так само встановлено через покази свідків і інші докази, які ми зібрали і подали до Європейського суду, конкретний перелік посадових осіб Російської Федерації, які здійснювали координацію захоплення Криму, керували цією операцією, які мали кожен свою роль в цій операції. Серед них, і цей перелік ще є невичерпним, тому що нові докази, які ми збираємо, так само будуть подаватися по новим фігурантам цієї ганебної операції. Серед них генерал армії Шойгу, міністр оборони Російської Федерації, заступники міністра оборони Російської Федерації Панков і Булгаков, генерал армії Герасимов, начальник Генерального штабу Російської Федерації, перший заступник міністра оборони, віце-адмірал Російської Федерації Федотенков, заступник головнокомандувача військово-морського флоту Російської Федерації, генерал-лейтенант Турченюк, заступник командуючого Південного військового округу, адмірал Вітко, командувач Чорноморського флоту Російської Федерації, генерал-майор Остріков, начальник берегових військ Чорноморського флоту Російської Федерації. Курування всіх заходів, які відбувалися безпосередньо на території АРК Крим, в тому числі проросійських організацій, так званих козаків і самооборонівців, здійснював така собі особистість Антюфєєв. Це колишній міністр безпеки Придністровської республіки. А в літку 2014 року він отримав статус віце-прем'єра ДНР з питань державної безпеки. Чистий кадровий співробітник спецслужб Російської Федерації. Всі ці особи і їхня участь були зафіксовані, і інформація була подана до Європейського суду по правам людини. І я хочу сказати, що цей список не є вичерпним, але ті докази, які будуть предметом розгляду в ЄСПЧ, я повторюся, які будуть зафіксовані в рішенні ЄСПЧ, потім будуть доказовою базою для розгляду цієї справи в кримінальному суді, в міжнародному кримінальному суді. Що стосується безпосередньо
цікавих фактів по кількості Збройних сил Російської Федерації, по назвам їхніх підрозділів, по пересуванням бронетехніки, як вони не приховували те, що це нібито не Росія, а зелені чоловічки, нам вдалося достеменно зібрати докази і встановити, ідентифікувати аж до командирів відповідних бригад чи дивізій, чи менших військових угрупувань, які рухались по території Криму.